Пришла такая беда в нашу страну, и нужно было что-то делать, не сидеть дома. После того, как посмотрел видео, что происходит у нас, вышел на улицу, начал спрашивать, интересоваться, какая нужна помощь. И вот случайно так пришел в ДОВ. Я помогаю всеми своими возможностями. Сначала помогал физически, потом понимал, что нужно как-то улучшить что-то. Организовалась у нас бригада, в которой мы выезжали по каким-то заданиям, когда нужно было срочно что-то построить, что-то сделать. Потом потихонечку моя роль в этой организации изменилась. Я начал заниматься, находить ресурсы, находить гуманитарку для того, чтобы пополнить наши склады. Роль Сергія Безуглого у волонтерському центрі змінилася після одного допису у Фейсбуці, де спортсмен описав, що відбувається в Миколаєві і що треба для його захисту. Пост прочитали десятки титулованих спортсменів та тренерів. Почали надсилати гуманітарну допомогу і гроші. Серед них гімнастка Ірина Блохіна, веслувальник Юрій Чебан, синхроністка Ксенія Сидоренко тощо. На ці гроші, говорить волонтер, придбають необхідні для військових речі. Мы покупаем ребятам инструменты, топоры, лопаты, пленки, потому что им нужно укрепления какие-то. Также помогаем им с бронниками, с тактической одеждой. Много запросов, им постоянно что-то нужно, так как они перемещаются. И мы имеем быструю возможность моментально помочь им. Всі гроші, які надходять по лінії Сергія Безуглого, витрачають виключно на потреби військових. Для підтримки цивільних працюють інші напрямки, говорить Дмитро Давиденко, координатор волонтерського центру. Це дуже крута структура, тут щодня працює більше 200 людей за різними абсолютно напрямами. Тобто в нас є і будівельники, які 10 бригад, які там сортують гуманітарну допомогу, відбудовують об'єкти критичної інфраструктури. Вони всі працюють не в центрі, а на виїздах. До війни день спортсмена Сергія Безуглого був розписаний по хвилинах. Заняття спортом, власне тренування та тренерська робота, підготовка до змагань. Тепер з 8 ранку і до 17 день волонтера Сергія Безуглого також розписаний по хвилинах. Отримати, привезти, відсортувати та відвезти. Все заради швидшої перемоги. Так, їдемо зараз моєму товаришу, директору школи КДС США «Атлант». Я там раніше працював. И он обратился к нему, он сказал, у него есть медицина, поможет нам медициной. Вот сейчас едем к нему на базу, там я тоже тренировался, когда был молодой, потом работал, а сейчас еду взять гуманитарку. Таких, як Сергій Безуглий, у волонтерському центрі кілька сот. Це різні люди, які не знали один одного до війни. Тепер тут злагоджений мурашник. Всі працюють для перемоги. Ми всі прийшли різні люди з різних сфер, різних інтересів. І тут вже здружилися, і вийшло у нас такий великий спільний колектив. Ми всі друг друга нікого до цього не знали. І от вже 50 днів ми вместе пытаемся защитить наш город, помочь нашим ребятам, которые сражаются за независимость України. Ольга Руда, Марія Савицька, Юрій Руденко. Суспільне, Миколаїв.